Повертаємося до обговорення роботи застосунків «Резерв Плюс» та «Армія Плюс», про їхнє оновлення та перспективи. Далі поговоримо з Катериною Черногоренко, заступницею міністра оборони з питань цифрового розвитку та цифровізації. Пані Катерино, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день, вітаю вас. Пані Катерино, розкажіть, як працює функція з підбору вакансій на військові спеціальності? Як ці вакансії переглянути? По-перше, два тижні тому Міністерство оборони України запустило онлайн-рекрутинг в «Резерв Плюсі». Ми зробили цей функціонал дуже простим і водночас інформативним. Хочемо, щоб людина, яка вважає вступити до сил оборони, мала вибір, мала підтримку, мала чіткі знання про військову частину, до якої вона йде, і мала розуміння, чим буде займатися, які знання можуть згодитися і які навички будуть найбільш ефективними, щоб від самого початку шляху людина почувалася настільки поінформованою і захищеною, наскільки це взагалі можливо. Тому в мобільному застосунку ми маємо вже понад 3,5 мільйонів українців, тому ми маємо мільйони сформованих електронних військових облікових документів, і тому з'явився новий розділ вакансії. Тепер людина в два кліки отримує доступ до найбільшої бази військових вакансій. Це 4 тисячі вакансій. І може обрати посаду для себе. Чому я кажу для себе? Тому що я маю на увазі дуже буквальний вибір. Людина гортає вакансії, застосунок питає про її навички, вподобання, досвід і оперативно підлаштовує видачу вакансій саме для неї. Пропонує ті посади, які більше для неї підходять. Там же у вакансіях ви можете переглянути інформацію про підрозділ, про командування, про досягнення бригади, щоб людина знайшла саме своє місце і саме своє покликання. Далі ці вакансії зберігаються до того моменту, поки людина не дає формально відгук, і рекрутер вже безпосередньо з нею зв'язується. Тут слід зазначити, що Генеральний штаб разом з Міністерством оборони, з іншими партнерами провели нормативну зміну, згідно з якою військовозобов'язаний напряму може влаштуватися на військову службу одразу до бригади. Тобто не потрібно більше ТЦК, він може це зробити напряму з бригадою. Пані Катерино, щодо цифр, скільки людей вже встигли скористатися цією функцією і які напрямки користуються найбільшим попитом? Зараз ми маємо вже 5 тисяч заявок від наших користувачів, навіть більше. Вже маємо перші успішні кейси, коли мотивовані новобранці вже знайшли свій підрозділ і саме ту посаду, яка потребує прибуття саме їх на службу. Найчастіше люди цікавляться посадами операторів ППЛА, і це логічним, тому що дрони в армії зараз мають величезне значення. І це про те, що українська армія стає все більш технологічною, з'являються професійні оператори, і це наша перевага над ворогом. Багато людей хочуть служити у розвідці, і ще одна з найбільш затребуваних посад – це штабна посада. Але важливо підкреслити, що зараз в «Резерв Плюсі» зібрана найбільша база військових вакансій в країні. Це близько 4 тисяч пропозицій у всіх можливих бригадах, військових частинах. Тому ми забезпечили максимально широкий і персоналізований вибір для наших військових. Військовозобов'язаний. Пані Катерино, якщо я не помиляюся, в кінці серпня ви анонсували можливість оформлення відстрочок через застосунок «Резерв Плюс». На якому етапі впровадження цих можливостей? Скажіть, будь ласка. Відстрочки реалізовані. Ми зараз активно тестуємо сервіс таких миттєвих електронних відстрочок. В листопаді в наступному оновленні «Резерв Плюс» цей сервіс обов'язково з'явиться. Першими отримують електронні відстрочки люди з інвалідністю, а також студенти-аспіранти, трошки пізніше багатодітні батьки. Ця функція стає можлива завдяки плідній співпраці різних міністерств. Наприклад, у випадку зі студентами це Міністерство оборони, Міністерство освіти і науки. Ми маємо зробити обмін між державними реєстрами. І, власне, ця робота займає теж такий значний час. Запуск відстрочок – це один із наших пріоритетів. Ми розуміємо, що ця функція поліпшить життя наших громадян. Вона фактично призведе до того, що громадяни не потребуватимуть офлайн-візиту, стояння в чергах і витрачання часу. Скільки людям буде дана можливість зайти в декілька кліків застосунок, надіслати запит і вже за лічені хвилини, якщо інформація про цей статус підтверджується в інших реєстрах, відстрочка підвантажується прямо в застосунок в електронний військово-обліковий документ.
Ви згадали людей з інвалідністю, студентів, багатодітних. А скажіть, будь ласка, чи є в цьому переліку доглядачі батьків з інвалідністю? Зараз ми запускаємо в першу чергу відстрочки для людей з інвалідністю безпосередньо і працюємо над тим, щоб поступово додавати всі інші типи відстрочок, узгоджувати нормативно-правові акти, цифровізувати реєстри і налагоджувати весь процес. Рухаємося до того, щоб всі категорії військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, могли оформити її онлайн. Тут потрібно сказати, що Резерв Плюс розвивається як повноцінна альтернатива ТЦК, це буде онлайн ТЦК, і згодом всі сервіси, які надає ТЦК, будуть доступними в мобільному застосунку. Нещодавно ви запустили навчання в армії Плюс. Скажіть, будь ласка, які курси стали самими популярними? Чи багато людей їх проходять? І які теми будуть наступними? Це один із наших найулюбленіших функціоналів, тому що ми вважаємо, що освіта і просвіта – це дуже важлива частина будь-яких процесів. І це не виключенням є військові операції, військова служба. За тиждень з моменту запуску ми бачимо, що 3 тисячі військових розпочали навчання в армії Плюс. 850 курсів вже успішно завершені. Це означає, що військовий склав іспит з курсу, пройшов тести і підтягнув застосунок сертифікат для підтвердження своїх знань командиру. Як я вже казала, в рекрутингу Резерв Плюс військовозобов'язані дуже активно цікавляться безпілотниками, а серед людей у армії ми маємо таку ж саму тенденцію. Тому головний хід навчання в армії Плюс – це відеокурс «Основи БПЛА». Від початку розробки військові найбільше просили нас саме про це навчання. Ми проводили опитування, в якому прийняли участь 17 тисяч наших військових, і це був топ запиту. Також «Армія Плюс» пропонує відеокурси з загальної підготовки і з побуту в польових умовах. Це буде актуально для наших новобранців, для тих військовослужбовців, які тільки починають свою військову службу. Ці знання далі будуть поповнюватися. Ми плануємо, що в «Армії Плюс» з'явиться ще близько 10 модулів. Серед них, наприклад, зв'язок на полі бою, це кібергігієна, психологічна підтримка. Дякую вам дуже. Продовжуйте, будь ласка, так. Так, і ці курси будуть дуже-дуже важливі для наших військових. Всі наші спікери, які ведуть навчання, мають актуальний військовий досвід. Це було наше наполягання. Всі курси ми погоджуємо з Генеральним штабом. Навчальні матеріали верифіковані і підтримуються Генеральним штабом. І ми дуже раді бачити, що онлайн-навчання знаходять такий активний відгук, і наші військовослужбовці прагнуть самовдосконалення. Саме така вмотивованість в свою чергу мотивує цифрову команду запускати ще більше курсів, ну і безпосередньо отримувати перевагу над ворогом. Дякую вам дуже, пані Катерино, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І обов'язково будемо чекати від вас нових новин про цифровізацію в армії. Дякую вам. Нагадаю, це була Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку та цифровізації.